Українське радіо Дніпро. Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на часі «Тема дня». Сьогодні гості нашої «Теми дня» – це головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ, Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Світлана Каряка. Вітаємо вас, пані Світлано, у нашій студії. Вітаю вас, шановні слухачі. Начальник відділу по роботі з іноземцями та особами без громадянства Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Марина Колодочка. Вітаємо вас, пані Марино. Вітаю. І заступник начальника відділу організації запобігання нелегальної міграції Петро Заліпський. Вітаємо вас, пане Петре, у нашій студії. Доброго дня. Шановні радіослухачі, зараз по всій Україні тривають заходи з інформаційно-роз'яснювальної роботи. Гасло цих заходів – безпечна міграція. І до вас перше запитання, пані Світлана. Скажіть, будь ласка, проблема нелегальної міграції в Україні і саме у нас на території у нашої області. Так, дякую. Я, по-перше, хочу звернутися до нашого слухача і привести життєву таку ситуацію. Приклад. Чи часто ми замислюємося, проходячи повз кіоска фастфуд, де продають нам каву, хот-дог там, чи, можливо, там якісь ще смаколики. І ми звертаємо увагу на те, що, ну, явно це не слов'янської наружності продавець. Часто ми замислюємося над тим, чи все гаразд у нього з санітарною книжкою, наприклад. Чи має він легальну роботу, чи, можливо, він нелегально працевлаштований, оскільки це явище дуже розповсюджене. Адже Україна завдяки своєму вигідному територіальному положенню на сьогоднішній день стала ще й транзитною державою для потоків мігрантів України ЄС. Адже у нашій країні є спільні сухопутні кордони з Румунією, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, які простягаються на сотні кілометрів. Так от, є проблема транзитної міграції, є проблема нелегальної міграції. І я на початку сказала своєї промови, що вона існує. І зараз вона якась активізувалася, так, пані Світлана? І мені здається, що навіть ця трудова нелегальна міграція, вона є якраз на часі сьогодення, тому маємо таку можливість за допомогою нашого радіо, за допомогою наших друзів донести таку проблему, як є. Скажіть, пані Світлано, у ході оцих заходів Державна міграційна служба України саме в Дніпропетровській області проводить ряд заходів, так? Так, дійсно. У нас безпосередньо робота поставлена на високому рівні. Робота з виявлення запобігання нелегальній міграції. Так само робота у нас, яка підпадає під заходи, які проводяться в рамках проведення операції під умовною назвою «Мігрант», коли у нас спільно з Нацполіцією, СБУ, наша міграційна служба, спільно проводимо рейди, перевірки, місця найбільшого скупчення таких іноземців. Перевірка здійснюється так само і вищих навчальних закладів, і таким чином робота проводиться. А до якого числа триватиме, скажіть, будь ласка, ця робота з безпечної міграції? Ну, це більше нас Петро Володимирович. Ага, дякую, вибачте. Я хочу вас запитати, пані Марино, скажіть, будь ласка, а на сьогоднішній день взагалі скільки зареєстровано легально іноземців у нас, іноземних студентів? Значить, взагалі на території нашої області перебуває легально більше 25 тисяч іноземців, із них біля 19 тисяч проживають постійно і більше 5 тисяч, більше навіть 5,5 тисяч проживають тимчасово. Постійно проживають іноземці, які мають підстави щодо отримання та оформлення дозволу на імміграцію в Україну, тобто цей дозвіл, він
безстроковий, посвідка оформлюється на 10 років, але сам дозвіл безстроковий. Коли ці 10 років спливає, іноземець звертається за обміном цієї посвідки, він не повинен виїжджати. Тобто ці люди, які мають тісні зв'язки з Україною, мають родичів, мають дідусь, дідусей, бабусь, діток, жінок, громадянок України, і вони це мають як за підставу для документування. Що стосується тимчасово проживаючих іноземців, в нас основна маса із цих 5,5 тисяч тимчасово проживаючих – це іноземні студенти. Україна є дуже країною, в яку вони мають намір приїздити. Медичні вищі навчальні заклади, які розташовані на території України, вони по всьому світу славляться як ті вищі, які дають дуже такі міцні знання. І ці іноземні студенти працевлаштовуються потім, як у нас оформлюють документи на проживання, так і виїжджають в інші країни, навіть в країни Європи. Одна територія, якщо ми заговорили конкретно про іноземних студентів, на території в нас 16 вищих навчальних закладів на території області, які приймають і мають ліцензію, мають для цього базу навчальну для прийому іноземних студентів. Також, що стосується інших категорій, таких я зупинюсь на самих-самих основних. Це, як казала Світлана Миколаївна, працевлаштування. Тобто ці 119 у нас наразі знаходяться на обліку іноземців і осіб без громадянства, які мають посвідку у зв'язку із працевлаштуванням. Що стає підставою – це дозвіл на застосування праці іноземця, який видає наш обласний центр зайнятості. Тобто іноземець і з приймаючою стороною, з підприємством, яке його до себе хоче працевлаштувати, подає необхідний пакет документів, там є комісія, там проходить розгляд цих документів, і йому видається оцей дозвіл на застосування праці. З таким дозволом іноземець звертається в посольство України, якщо це візова страна, а вони в основному в нас по іноземці з візових країн працевлаштовані, і відкриває необхідну для оформлення візу типу «Д» з необхідним кодуванням, який нам каже про це, про те, що ця віза відкрита саме для працевлаштування. Іноземець в'їжджає, звертається до нас, безпосередньо до відділу, який я очолюю, і ми розглядаємо пакет документів та документуємо його посвідки на проживання. Слідуюча така дуже велика категорія в тимчасовому обліку – це воз'єднання сім'ї з громадянами України. Тобто це ті люди, які мають шлюб з громадянами України, або жінка, або чоловік, які уклали чи на території іншої держави, в посольстві воно все легалізовано необхідним чином, чи на території України, то такі люди також звертаються до наших підрозділів чи до мого відділу безпосередньо і отримують посвідку у зв'язку із тим, що в них є шлюб з громадянином України. Коли такому шлюбу спливає 2 роки, тобто понад 2 роки становить такому шлюбу, цей іноземець має право звернутися вже за посвідкою на постійне проживання. Тому що ця от саме по воз'єднанню видається всього лиш на 1 рік. Тобто на 1 рік, ще на 1 рік ми обмінюємо, а далі він має право, якщо в нього є такий намір, вже отримати безстрокову посвідку. І також можу сказати, що по воз'єднанню сім'ї з громадянами України на обліку у відділу знаходиться 857 іноземців та осіб без громадянства. І також є в нас така категорія, на якій все-таки я зупинюсь, вона невеличка, але вона така цікава, я думаю, буде для наших слухачів. Це релігійна діяльність, тобто це релігійні волонтери, які проповідують, навіть в нас така теж область, так, де дуже багато національностей, дуже багато і релігійних якихось є течій. Тобто це волонтери, які таку свою діяльність, так, своє віронавчання, як то кажуть, вони отримують посвідки також у зв'язку із цим. А для цього їм необхідно отримати письмо погодження із нашої державної обласної адміністрації.
то є такий в нас відділ по релігіям і національностям. Скажіть, будь ласка, пані Марина, а в порівнянні з минулим роком збільшилась кількість іноземних студентів, які хочуть у нас навчатися? Так. Іноземних студентів, якщо ми кажемо, кількість зростає щорічно. Щорічно на невеликий відсоток, відсотка на 5-6%, але зростає, тому що, ну, є такі, це моя така думка, так, є якісь об'єктивні причини, тобто все більше в країнах Близького Сходу спалахує якихось конфліктів військових, і, ну, скажімо так, вони питаються десь укоріниться, зацепиться, десь виїхати, щоб отримати навчання, тому що в їх країні це неможливо. І ще одне, скажіть, будь ласка, а як часто взагалі розповсюджено серед іноземців одружитися з українкою? Вийти або вийти заміж, або наскільки це, от теж статистика ж є, правда? Так, я ж і кажу, от в нас на обліку, а вони, повірте, всі, що укладають шлюб, вони одразу ж, не порушуючи ніяких сроків, вони розуміють, що це їх така, скажімо так, да, залізна підстава для того, щоб легалізуватись на території України. От 857 іноземців в нас перебуває у зв'язку із тим, що вони мають шлюб з українцем або українкою. А в минулі роки? І в минулі роки. Тобто це ті люди, які знаходяться і наразі по цій посвідці. А те, що я сказала чуть раніше, вони, маючи оцю посвідку на тимчасове проживання, потім понад 2 роки вони переходять вже в статус резидента України, вони вже мають постійну посвідку, вже для того, щоб, ну, вони практично користуються всіми правами, що і громадяни України, тільки вони на виборчі посади не обираються, не голосують на виборах, практично всіми і на державній службі не працюють. Всіми остальними правами вони користуються, як і ми з вами. Тобто, і він працює без всяких оцих дозволів на застосування праці. І ця просто категорія, вона немножко мігрує із однієї в іншу. Ну, і це саме стосується ті, що живуть по воз'єднанню, по посвідкам у зв'язку з тим, що є громадянини України, чоловік або жінка. Вони просто переходять чуть в інший статус, скажімо так. Дякую. І скажіть, будь ласка, за ваш певний час роботи, досвід ваш, які були ситуації, які от вас, можливо, вразили, які, чи яка допомога була надана така, яка? Ну, я скажу так, що вразило мене тільки те, що є із категорії навіть і постійних посвідок, іноземці, які порушують наше законодавство, а більш всього турбують. Буде, коли вони порушують ще й кримінальне законодавство України. Оце становиться для нас таким, ну, скажімо так, ситуацією, над якою ми співпрацюємо із органами СБУ, із органами Нацполіції України, тим паче із Петром Володимировичем, так як ми в одному відомстві так займаємося. Тобто, коли щось таке відбувається, то ми з ним в тісній співпраці займаємося тим, щоб скасувати такому іноземцю посвідку на проживання, а далі це вже йдуть такі процедури, як там примусове повернення, примусове видворення іноземця з території України. От такі випадки, вони неприятні, а так взагалі... І як часто ці випадки трапляються, мабуть, у вас запитаємо так, Петро Володимирович, долучайтесь до розмови до нашої. Скажіть, будь ласка, які заходи, да, здійснюються у напрямку протидії нелегальній міграції? Будь ласка. Спочатку хотів би визначити, хто такий нелегальний мігрант. Ось ми багато говорили, нелегальні мігранти. Нам потрібно чітко розуміти, коли людина отримує статус нелегального мігранта. Це чітко прописано в законі про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. А саме, нелегальний мігрант – це іноземець або особа без громадянства, які перетнули державний кордон поза пунктами пропуску або
в пунктах пропуску, але з уникненням прикордонного контролю. І невідкладно не звернулися із заявою про надання статусу біженця чи отримання притулку в Україні. А також іноземець або особа без громадянства, які законно прибули в Україну, але після закінчення визначеного їм терміну перебування втратили підстави для подальшого перебування та ухиляються від виїзду з України. Підстави, про підстави перебування в Україні наголосила Марина Володимирівна. Окрім цього, що вони отримують тут посвідки на проживання, є також ряд країн, які мають безвізовий в'їзд на територію України. Надається 3 місяці для знаходження на території України. Після закінчення цього терміну, якщо іноземець не покинув територію, він переходить в статус нелегального мігранта. Тобто ви бачите, наскільки повинно бути проведено перевірок і різних процедур для того, щоб встановити, що людина іноземець – нелегальний мігрант. І тільки після цього, як ми дійсно встановили, що цей іноземний громадянин є нелегальним мігрантом, до нього застосовуються заходи адміністративного впливу і адміністративного примусу. Що це таке, я розповім вам далі. На теперішній час хочу наголосити, що в Україні проводяться цільові профілактичні заходи щодо нагляду та контролю за виконанням законодавства в міграційній сфері під умовною назвою «мігрант». Проводяться вони під огідою Міністерства внутрішніх справ і Державної міграційної служби України. Почалися ці заходи 1 березня, будуть вони продовжуватися до 31 травня. При проведенні цих заходів ми тісно співпрацюємо з представниками Національної поліції, Службою безпеки України, з прикордонною службою, обмінюємося інформацією, надаємо один одному всю необхідну допомогу. Тобто для покращення міграційної ситуації зусилля не тільки міграційної служби застосовуються, але й інших правоохоронних органів нашої держави, що дає певні результати. Що мається на увазі за результатами? Я вам коротку характеристику, коротку статистику дам по кількості виявлених нелегальних мігрантів за період проведення операції в області і по Україні. З 1 березня, по 31 травня. Будь ласка. На сьогоднішній день виявлено в нашій області 169 нелегальних мігрантів. На території України в цілому на сьогоднішній день 2809 нелегальних мігрантів. Порівняно з минулим роком є тенденція до невеликого збільшення кількості нелегальних мігрантів. Тому зусилля потрібно покращувати, і ми працюємо в цьому напрямку. Що стосується заходів адміністративного впливу та адміністративного примусу. При виявленні нелегального мігранта, коли встановлено, що особа дійсно є нелегальним мігрантом і не має підстав для подальшого перебування на території нашої держави, до неї першим етапом застосовуються заходи адміністративного впливу. Це штрафні санкції. Штраф за статтею 203 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає штраф від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від 1700 до 5100 гривень. Це що стосується порушення іноземними громадянами міграційного законодавства. Окрім цього, штрафні санкції можуть застосовуватися також і до громадян України, як юридичних, так і фізичних осіб. За статтею 204 Кодексу про адміністративні правопорушення, штраф становить від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Що передбачає відповідальність? Відповідальність за вказаною статтею передбачає незаконне працевлаштування іноземних громадян, будь-то іноземні громадяни, які легально знаходяться на території України, чи нелегально, без відповідного дозволу працевлаштовувати, надавати житло і так далі, і тому подібне, заборонено. Все повинно відбуватися відповідно до вимог нормативно-правових актів. Також до адміністративної відповідальності притягується і приймаюча сторона. Тобто, якщо громадяни України запросили до себе іноземних громадян, але не вжили заходів до їх своєчасної реєстрації, надали їм житло і так далі, також до цих громадян застосовуються заходи адміністративного впливу. Штраф становить 340-680 гривень з людини. Ось такі адміністративно-штрафні санкції застосовуються. Наступний етап, який застосовується до порушників міграційного законодавства, це заходи адміністративного впливу. Що собою передбачають вказані заходи? У нас є 4 основні інструменти, які використовуються для
боротьби з нелегальною міграцією. Перше – це добровільне повернення іноземця. Друге – це примусове повернення іноземця, видворення, а також реадмісія. Найбільш дієвими заходами є примусове повернення і примусове видворення. Але оскільки ми ґрунтуємося в нашій діяльності виключно на дотриманні прав людини, тому законодавство побудувало ці етапи наступним чином. При застосуванні до іноземця заходу примусового впливу, такого як примусове повернення, йому надається відповідний термін, це до 30 днів, для того, щоб він самостійно покинув територію України. До нього можна застосувати заборону в'їзду на територію України, якщо в нього немає підстав для повернення. За цей час іноземець самостійно, без будь-якого примусу, може купити собі квиток на літак, чи на потяг, чи на корабель, і відбути до себе на батьківщину або Україну походження. Якщо іноземець не виконав вказаного заходу, тоді вже наступають більш жорсткі заходи адміністративного впливу – це примусове видворення. Примусове видворення проводиться за рішенням суду, виключно за рішенням суду. Людина, яка не виконала примусове повернення, за рішенням суду примусово видворяється за територію України. Є випадки, коли у людини відсутній паспортний документ та відсутні кошти на повернення до країни походження. В такому випадку такий громадянин також за рішенням суду поміщається до пункту тимчасового утримання іноземців та осіб без громадянства. Таких пунктів у нас в державі три – це Волинська область, Чернігівська та Миколаївська область. Туди поміщається цей громадянин терміном до 18 місяців. За цей час ми в співробітництві з консульськими установами ідентифікуємо цю особу. Консульська установа видає їй або паспортний документ, або відповідний документ для повернення на батьківщину. Також є два варіанти виділення коштів на придбання квитка. Або квитки придбаються за державні кошти, або громадянин самостійно придбає квиток і відправляється в країну походження. Також є такий захід, як реадмісія. Реадмісія – це повернення до країни походження громадянина, якщо в нього навіть відсутній паспортний документ. Якщо з країною є у нас договір про реадмісію, то, відповідно, представники міграційних органів вказаної країни виходять на зв'язок з нашими представниками, і ми повертаємо цього громадянина в країну походження. Ось такі основні моменти по роботі по запобіганню та боротьбі з нелегальною міграцією. Петро Володимирович, скажіть, будь ласка, ви зазначили, що з 1 березня по 31 травня іще заходи тривають, але виявлено 169 чоловік нелегалів, так? Що з ними буде? Як тепер? До вказаного, я зрозумів ваше питання, до вказаних громадян, до 169, до 161 прийнято рішення про примусове повернення, терміни ще у них є для того, щоб вони залишили країну. До 8 громадян застосовано рішення про примусове видворення. Це громадяни, які не виконали рішення про примусове повернення. На теперішній момент рішеннями суду прийнято рішення про їх примусове видворення. Але оскільки, я вже говорив, наступив у них такий момент, такий фактор, що відсутні паспортні документи та кошти, вказані громадяни поміщені до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства в Миколаївській області. І ще одне, скажіть, будь ласка, ці 169 нелегалів, ви аналізували, так, їх діяльність на території області? Чим вони займалися? За рахунок чого вони тут жили? Так. В основному це громадяни, які нелегально працювали або в закладах харчування, як зазначала Світлана Миколаївна, або на якихось новобудовах, або на ринках стихійної торгівлі. Тобто основна маса цих громадян займалася нелегальною працею. А нелегальне працевлаштування, от можете собі представити, 169 осіб працювали нелегально, не платячи податки. Наскільки це вагомо може вдарити по економіці України, якщо врахувати загальну кількість нелегальних мігрантів по державі? Тобто вони навіть становлять економічну безпеку для держави. Також, крім цього, як зазначала Марина Володимирівна, що дуже багато моментів виникає, якщо іноземні нелегальні мігранти
скоюють кримінальне правопорушення. І в цьому випадку ми тісно співпрацюємо з співробітниками Національної поліції, Служби безпеки України, і доволі таки часто виявляються особи, які мають кримінальне минуле, і які з нашою спільною працею, як з Національною поліцією, так і з СБУ, ми їх поміщаємо до ПТПІ. Тобто десь якимось чином ми запобігаємо навіть скоєнню і кримінальних правопорушень. До речі, нещодавно Головне управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області повідомляло, що... Розкажіть, будь ласка, пані Світлано, про цей факт. Про порушників. Громадяни Грузії було затримано Нацполіцією двох громадян, які, перепрошую, здійснювали правопорушення. Зокрема, вони обкрадали автівки, забирали цінні речі з автівок, і поліція їх затримала, доставили до нашого управління, зокрема, до відділу Петра Володимировича. І далі вже... щодо чинного законодавства були прийняті до них заходи впливу. Дякую. Так що спільно співпрацюємо, запобігаємо. Якщо підвести підсумок нашої сьогодні такої промови, розмови, то можна зазначити, що дійсно тішить те, що Україна приваблива для іноземців. Це і територіальне розташування, це і клімат м'який, це й умови життя, які вже наближені до європейських. Це, мені так здається, що це такий добрий прогноз, але ми всім раді. У нас українці хлібосольні, і Україна, вона завжди гостинні, і у нас Україна, і українці завжди рада зустріти і прийняти іноземних, але за умови, якщо не буде порушено міграційне законодавство і порядок перебування. Ми правова держава. Перш за все, треба це враховувати. І я вважаю, що неприпустимо ігнорувати і порядком, і правилами, і законодавством України. Дякую вам. Ваше завершальне слово, пані Марино, будь ласка. Ну, я також можу зазначити так, що в нас іноземцям, які добропорядні, які мають на меті, ну, дійсно те, задля чого вони документуються, а не навпаки, то в нас проводяться щоденно, весь робочий час в головному управлінні нашому, в територіальних підрозділах консультативна робота. Якщо у іноземця є якесь питання, є якийсь, як на його думку, підстава для документування, то ми завжди допомагаємо, ми завжди консультуємо, але не завжди ми можемо допомогти у зв'язку із чим? У зв'язку із тим, що в деяких країнах воно міграційне законодавство від нашої країни відрізняється. І, наприклад, є країни, ну, та ж Болгарія, так, якщо не брати десь зовсім далеко, в якій підстава купівлі житла на території їх держави стає підставою для документування. То я хочу зазначити, що такі питання дуже часті в нас, що в нас в Україні такої підстави нема. Ти можеш, якщо ти легально перебуваючий іноземець, оформити собі в обласній фіскальній службі налогової ідентифікаційний код і, будь ласка, купити житло, але це для посвідки на проживання ніякою підставою не буде. Тобто все отакі нюанси ми готові людям висвітляти, як іноземцям, так зачастую до нас звертається і приймаюча сторона іноземця. Не завжди сам іноземець до нас приходить, а приходить його мама, папа, жінка, дружина, приходять діти, щоб проконсультуватись. От, наприклад, ми забрали свого там іноземця батька і хочемо його вже тут там доглядати, щоб він в нас, як нам бути. Да, як нам бути, що нам для цього потрібно, які є підстави. Тобто ми, наші двері завжди відкриті для добропорядних, легально перебуваючих іноземців. Дякую. У мене все. Дякую. Дякую, пані Марино. І Петро Володимирович, ваше слово. Ну, хочу зазначити, що Головне управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області і в подальшому з докладанням максимум зусиль буде боротися з нелегальною міграцією в рамках закону. Дякую.
Дякуємо вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні у нашій студії були головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Світлана Каряка, начальник відділу по роботі з іноземцями та особами без громадянства Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Марина Колодочка і заступник начальника відділу організації запобігання нелегальної міграції Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Петро Заліпський. А над програмою для вас працювали режисер Олександр Сухач і ведуча Вікторія Сидоренко. На все вам добре!